У Миколаївській облдержадміністрації представили виконуючу обов'язки голови Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Нею стала Ярослава Студзинська. Нова керівниця має замінити Світлану Федорову, яку звільнили з посади головного лікаря на останньому засіданні сесії обласної ради. Наскільки законним є таке призначення і як колектив інфекційки перешкоджає новій директорці, розкажемо далі. Звільнення Світлани Федорової з посади головного лікаря Миколаївської інфекційної лікарні було скандальним та емоційним. Пости у соцмережах і мітинги під облдержадміністрацією не завадили місцевій владі призначити нову виконуючу обов'язки голови медзакладу. Ярослава Студзинська раніше працювала завідуючою терапевтично-токсикологічним відділенням у міській лікарні швидкої медичної допомоги. В адміністрації кажуть, прийняття на посаду є цілком законним, бо засноване на положенні рішення обласної ради та постанови кабінету міністрів. Ось це розпорядження з підписом. Як відомо, раніше співробітники інфекційки скаржилися, мовляв, давати розпорядження на звільнення Федорової і призначення Студзинської могла лише голова обласної ради Ганна Замазєєва, а не очільник області Віталій Кім. Однак такий аргумент в облдержадміністрації спростували. Згідно з пунктом 2 рішення облради від 16 березня 2021 року про деякі питання управління комунальними некомерційними підприємствами, облдержадміністрації делегували повноваження з управління такими закладами. У випадку, якщо обласною радою приймається рішення про припинення трудових відносин з керівником підприємства, установи та організації, що належить до спільної власності територіальних громад, головою обласної державної адміністрації видається розпорядження про виконуючого обов'язки керівника підприємства, установи та організації до призначення відповідного керівника в установленому порядку. За постановою Кабінету міністрів, голова обласної державної адміністрації зобов'язаний призначити виконуючого обов'язки підприємства до проведення конкурсу, тобто на 2 місяці, що і зробив Віталій Кім. Сама ж Ярослава Студзинська каже, готова починати роботу попри всі перешкоди. Я, як врач, як адміністратор, маю достатньо кваліфікацію, достатньо знань і вмінь для того, щоб руководити таким підприємством. Поэтому заступаю на должность спокойно и уверена в том, что смогу справиться с этим управлением. Та все найцікавіше почалося після офіційного представлення. Новопризначену керівницю в інфекційці не прийняли. Світлана Федорова відмовилася передавати лікарці справи, а відділ кадрів саботував оформлення Студзинської на роботу. Ба більше, прибічники Федорової заявили, що не будуть виконувати розпорядження виконуючої обов'язки голови медзакладу. Ніхто не буде розмовляти, ніхто не буде виконувати розпорядження, ігнор. Протягом майже 2-годинного намагання з'ясувати, хто правий, а хто ні, кожен залишився захищати свою позицію. Під керівництвом Світлани Федорової відділ кадрів закрили на ключ, а колектив лікарні й далі наголошує на тому, що працівники мають право самі собі призначати директора. Зі свого боку, Ярослава Студзинська все ж планує приступити до роботи. Як розвиватимуться події далі, побачимо незабаром. Наталія Засядько, Сергій Каланжов для МСН.